Як правильно скинути живіт швидко? Як правильно скинути бока швидко? Як правильно допомогти тілу позбутися целлюліту? Ключове слово, яке ми зараз з вами прослуховуємо у цьому, це як правильно. Тому що багато людей просто зациклені на тому, щоб досягнути результат. Тобто вони вже кажуть от кардинально, та, я хочу просто взяти і скинути живіт. Я хочу просто взяти та позбутися боків. Але як це зробити правильно? Що таке правильно? Я зараз маю чудесне запитання від пана Романа. Скажу найбільше. Це планова наша співпраця. Ми поки що її перенесли, оскільки місць у клубі немає. І Роман задає запитання, яке я хочу оголосити і дати відповідь на нього публічно. Тому що всі, хто так мислять, всі, хто задають такому ритмі питання, ви отримаєте чудесний результат. Запитання просто бомбове. Давайте переходимо до нього, слухаємо, уважно реабсорбуємо все, що приймає ваше серце, все, що хоче прийняти ваше серце, все, що відгукнулося, покладіть собі, збережіть і активуйте. Переведіть в практику впродовж одного дня. 24 години у вас є, щоб хоча б щось з того активувати. Сьогодні ви це почуєте і 24 години онлайн. Домовились? Погнали! Ростислав, сподіваюсь, ви зможете мені допомогти, та не лише порадою. Так як ви знаєте, хочу до вас на супровід і крапка. Але зараз немає місць, тому хотів би попросити вас про підтримку. Так як у мене випала нагода підготувати тіло до старту, хочу скинути трішки живіт, без тих страждань, про які ви говорите у своїх постах та відео. Як правильно скинути живіт швидко? Бо пробував вже дуже багато разів. Перші дні дуже добре йде, але потім застій та депресивні заїдання. Таке враження, що усі змовляються проти мене і дістають мене саме у той період, коли я переходжу на дієту. Я хочу спробувати ваш метод зі всіх сторін, саме збалансоване харчування. Що я тільки не робив, але я відчуваю десь є баг, щось я не знаю. Допоможіть, будь ласка. Дайте пару порад, Ростиславе. Дякую за вашу роботу та натхнення у такі важкі часи. Дякую вам, Романе, за те, що ви, при тому, от уявіть собі, людина звернулася до мене. Я кажу, що зараз я, на жаль, не можу прийняти більше учасників. Людина замість того, щоб обуритись, типу, ох, а що це я маю чекати? Проявляти свій егоїзм, егоцентризм. Людина просто задає запитання і готова зробити якийсь певний крок, отримати певні рекомендації, щоб вже стартувати собі самостійно, підготуватися до вступу. Уявіть собі, яка сила волі цієї людини. Більшість людей би просто взяли та обурились. Вони би просто обурились, тому що щось пішло не по їх плану. А тут людина відкрита. Людина скидує важливість ситуації. І вона досягне результату. Роман, я впевнений, що ви досягнете того результату, оскільки, по-перше, ви шукаєте його, по-друге, ви шукаєте його правильно, і, по-третє, ви знижуєте важливість досягнення цього результату. Він буде ваш. А тепер дозвольте вам допоможу. Ви писали, що потрібно скинути живіт правильно. Давайте зрозуміємо, що таке живіт. Я вам скажу, що це один з найнебезпечніших типів ожиріння, коли в чоловіка великий живіт. Другий по небезпеці – це естрогеновий, це коли починають наростати такі, скажімо так, алкогольні груди у чоловіків. Ну і третій тип, це вже більш-менш безпечний. Він формується по цілому тілу. Це щитовидний, дуже рідко його можна зустріти у чоловіків, це більшості у жінок, оскільки на фоні гормональних циклів, також планової вагітності, непланової вагітності або очікування якихось там планових змін, тіло завжди себе захищає, балансовує, там йдуть проблеми з йодом. Так само можуть бути проблеми на фоні гормонів жіночих і збалансування тироксину, ТТГшки плюс тріодтироніну. Тобто нам потрібно зрозуміти, що є безпечний жир, є небезпечний. От якраз Роман пише про один з небезпечних, це, скажімо так, наднирниковий печінковий жир, тобто ожиріння, скажімо так. Цей жир, який називається вісцеральний, який знаходиться там всередині, він сам по собі є прикольний, класний. Є три типи жиру, ви знаєте. Білий, червоний, ми червоніємо, коли нам прохолодно. Я у Львові, коли прогулювався, да? Зимку там приходять і щічки були червоні. Ось. І є в даному випадку
білий, вісперальний і червоний, так, три типи. Вони всі дуже класні, дуже добрі для нашого тіла, вони нам допомагають, вони приносять свою класну функцію. Одна з проблем, яка може бути на сьогоднішній день актуальна, одна з проблем – це те, що їх може бути перебір. От, наприклад, вісцерального жиру, коли забагато вісцерального жиру, ми маємо з вами зрозуміти одне. Він починає давити на органи, він починає виснажувати організм. Ну, наприклад, давайте подивимося, що буде, як ми будемо давити постійно на органи. Так? Давимо постійно на нирки, та нирки вони самі по собі фільтрують нашу кров. Вони фільтрують дуже багато нашої крові. І коли вісцеральний жир на них давить, тисне їх, давить, вони якби дають сигнал в мізк. Ей, в нас менше крові, чи ми можемо управляти, чи ми маємо управляти. Збільшують тиск. І переважно такі люди потім мають проблеми з тиском. До цього факту, якби, хочу доповнити, що є ще більша кількість органів, яким теж перешкоджає. Ну, наприклад, давайте так візьмемо ендокринну систему, гормон лептин, гормон, який говорить про ситість. Наприклад, ми від ведмедя, від бака відрізняємось тим, що в нас є ці гормони. От цей гормон лептин, він нас підтримує і зупиняє. Але коли дуже багато жиру, ми отримуємо резистентність до цього гормону, тобто ми його не сприймаємо нормально. І ось коли ми його не сприймаємо нормально, тоді відбувається катастрофа. Тоді відбувається те, що ми не відчуваємо ситості. Ми починаємо поводити себе як ведмідь або як бабак. Їмо до сплячки. І все, що лежить, не прибито. Супер. Ми зрозуміли, що цей жир, він є небезпечний. Але там ще є одна проблема. Там буває таке, що є асцит. Печінкове ожиріння, як правило, наповнюється також водянкою. А водянка – це асцит. Такі люди, не знаю, чи у вас Роман таке було, ви не уточняли в вашому запитанні. Але оцей асцит, водянка, вона сама по собі є небезпечною, але її дуже легко позбутися, збалансувавши калій з магнієм в вашому раціоні. Говорю зараз про продукти, так, щоб збалансувати це в продуктах харчування. Добре, домовимось. Ми говоримо про продукти, не про добавки. Добавки я не буду вам рекомендувати. Таким чином, ми з вами маємо сконцентруватися, що ваш організм може підтримати себе з допомогою певних нутрієнтів. Коли ми збільшуємо ці нутрієнти, або коли ми їх зменшуємо, ваш організм може виходити з стану гомеостазу, входити в нього. І ось такі люди, як правило, з асцитом, вони можуть скинути дуже швидко вагу. Вони кажуть, Ростиславе, для мене там 5 кг у тиждень, ну це так, щоб ви розуміли. Це дуже... Ну я так, от, за день можу скинути за 2, от легесенько 5 кг, типу... У мене вже з тим досвід. Мені треба хоча б там 30-ку скинути. От з 30-ку в мене проблема. Я кажу, а до скілького ви максимально скидали? Ну, 13 кілограм, 11. Та якщо людина важить 120-111 кілограм, вона каже, я скидувала 111, потім набирала ще 20. І вони такими сходинками падають, піднімаються. Вони грають з водянкою, з асцитом. А що відбувається? Вони мають велику кількість води в животі. Коли вони починають сідати на дієту, зменшують кількість натрію, перероблених продуктів, їх викидує. Куди їх викидує? Їх викидує в позитивну фазу по калію. Калію, коли багато, і магнію. Чиститься організм від водички. Тобто, щоб ви розуміли, натрій впитує в клітину, калій виводить з клітини. Ось, і таким чином людина починає худнути. Вона може схуднути, наприклад, вивела там 4 літри води, жиру за 2 дні, самі ми розуміємо, що таке 9 тисяч кілокалорій в чистих пропорціях, це виходить 7600. Спалити 7600 кілограм жиру, наприклад, хоча б кілограм, ну це майже unreal. І це людина собі грається з водянкою, вона така задоволена, щаслива, в неї там скидується вага. Потім, після чого вона приходить і каже, потім де застій? От я не можу, потім де застій, потім там 500 грам, 300 грам, а потім взагалі нічого не скидується. Я тримаю дієту, закрив рот, нічого не роблю і здаюся. Як ви правильно кажете, таке враження, що всі починають змовлятися. Всі якби жили в своєму ритмі життя, всі так і живуть далі в своєму ритмі життя довкола вас. Просто ви починали на це дивитися по-інакшому, більш агресивно. Чому? Тому що піднімаються гормони стресу, вони збільшуються. Організм розуміє, щось не так. Щось з тим чуваком не так.
блін, що він з нами робить? Треба зараз трішки підстрахуватися, тобі піднімемо кортизол, адреналін, норадреналін, щоб трішки підтримати цей етап. Ну і ви потримуєте велику кількість глюкози, велику кількість енергії, концентрацію цієї енергії. І це нормально. Тепер давайте ми з вами зробимо акцент на тому, як допомогти в такій ситуації, як підготуватися. Спочатку збільшіть, будь ласка, продукти з великим вмістом калію. Це можуть бути будь-які зелені овочі. Збільшіть їх хоча б, щоб отримати дозування 3 грами, хоча б мінімум, у день калію. Повірте, деякі люди не добирають навіть грам. Ми маємо це розуміти з вами. Тепер, під номером 2, збільшіть, будь ласка, цинк. Цинк може бути, наприклад, ну добре, в бобових, я не сильно можу рекомендувати, давайте візьмемо там фісташки, наприклад, чищені, не солені. Хороша концентрація по цинку буде. Селен долучайте, наприклад, якщо ви їсте яйця, то долучайте повне яйце. Білок, жовток, з'їдайте його. Не забувайте долучити йоду. Йод в даному випадку зараз дуже великий дефіцит. Для збалансування йоду я б рекомендував морську капусту гарно промивати. Не ламінарію навіть, а вайками. От одна з самих таких чистих морських капуст. Приходить найбільшу кількість перевірок. Промивайте її перед споживанням і долучайте собі. Ну і не забувайте, будь ласка, про ваш кишківник, та? Тому що деякі люди кажуть, в мене там живіт виростає на 2 кілограми за день. Що таке відбувається? А людина потім каже, я в туалет не ходжу 2 дні або 3 дні. Як я раніше говорив у моїх відео, це не холодильник вам кишка, там досить тепло. Тому отримати дирявий кишківник, отримати дисбактеріоз дуже просто. І не допускайте цього. Піклуйтеся про пробіотики і пребіотики. Добре подивіться, що таке пребіотики і пробіотики. Я раніше розповідав це у відео. Якщо вам цікаво, так і напишіть пребіотик. Це що? Це клітковина. Клітковина, яку ви можете досягнути, споживаючи велику кількість овочів, фруктів, наприклад, ну, або клітковинні продукти, такі як висівки і тому подібне. З тим теж балансуйте. Пробіотик – це якраз самі бактерії, які можуть заселитися. Ну, наприклад, дехто скаже, я, напевно, зараз буду брати і пити йогурт та кефір. Будь ласка, зупиніться. Ну, навіщо вам ця біла сича? Ви візьміть собі і подумайте, де фільтрується, де формується велика кількість біфітолактобактерій, які можуть вам допомогти. Різних типів. Якщо ви подивитеся на овочах, наприклад, непомитих, на тій самій капусті. Я не говорю зараз про якісь хімікати, які там долучають. Да? Але зверху також ростуть бактерії. Добре, не хочете їсти, наприклад, овочі немиті там, чи фрукти, і це нормально, це адекватно в нашому суспільстві. Зробіть акцент на ферментовані. На ферментовані овочі, ну, наприклад, квашена капуста, долучіть собі її разом з висівками, долучіть собі, змішуйте її з авокадо, змішуйте собі її трішки з цибулькою і чесничком для того, щоб допомагати вашій печінці, вашим ферментам від шлункової. Збалансовуйте цей маленький крок за кроком баланс, і тоді ваше тіло буде відгукуватись. Ви будете втрачати в середньому 700-1 кілограм у тиждень, і це буде нормальний показник схуднення. Це буде здоровий показник схуднення. Чому я так називаю здоровим? Тому що в подальшому ви можете прийти до мене, написати мені, сказати, Ростиславе, знаєте, а я навчився підтримувати своє тіло. Я знаю, як це робити. Я відчуваю, як моє тіло підтримується в класній формі. Я навіть не хочу порушувати. Та й чітміло не хочу робити. Мені приємно, коли я споживаю цю їжу і відчуваю себе чистим, енергійним. Це не передати. От до цього ми йдемо. Це є раціональний підхід. Ваше тіло гомеостазить повністю, кожного дня. Балансує ваше pH. Дехто мені приходить, каже, Ростиславе, як збалансувати мій pH, мою кислотність? Де ви хочете її балансувати? В роті вона 5,5. В шлунку 1,5-2. Кишка, розпочинаючи там від 2,5 і завершуючи до 9. Уявіть собі залужнення, яке проходить. Тому, будь ласка, ті всі моменти відкривайте для себе, розширюйте, активуйте те, що я вам тільки що сказав у відео, вже підготуйтесь до старту. А далі за мною буде робота збалансувати всі нутрієнти максимально, враховуючи ваші відхилення по здоров'ю. Тут є базис такий мінімальний. Ми маємо ще врахувати, де вашому здоров'ї можуть бути незасвоєні нутрієнтів, або де ви споживаєте якісь антинутрієнти, які перешкоджають засвоєнню інших нутрієнтів. Ну, наприклад, каші дуже часто перешкоджають засвоєнню заліза, калію та магнію. Тому з тим треба бути теж обачним. Дуже дякую вам за те, що ви подивилися це відео. Обнімаю, поділіться з рідними та близькими.
які потребують цього, які хочуть відкриватися новому, яким ви довіряєте. Це буде плюс вам до карми і плюс в подальшому. Мої собі, вони вам подякують, якщо вам допомогли. Вони ніколи не забудуть цю допомогу. А це відео принесе тим, хто хоче результат максимально безпечно та корисно. Як я казав на початку відео, як пише Роман, як правильно схуднути в животі. А потім слово швидко. Дякую вам. З вами був Ростислав Романів, євродієтолог.